Чаламада – це мій варуш. Не лякайтеся, друзі, це не вправа з Угорської, а кліп від хлопців з містечка Виноградів на Закарпатті. Дах одного з будинків твого містечка плюс 100 сня прихильників. І все це помножено на талант. І ось ви, як кажуть, people качаєте на 6-му місці першого українського.